Притулок для собак на вулиці Дегена, 5 у Хмельницьку. Він розташований на території міського центру поводження з безпритульними тваринами. Собаками, які тут живуть, повністю опікуються волонтери. У притулку для собак громадської організації «Врятуй життя» перебуває 71 тварина. Проте кількість собак постійно змінюється. До притулку небайдужі волонтери привозять тварин, які залишилися без домівки. Є такі випадки, коли люди приїжджають, беруть додому тварин, беруть в села тварин. Ми це стараємося контролювати, щоб тварини потім не жили гірше, ніж в притулку до того. Дуже вдячні людям, які приїжджають, вони потім навіть допомагають притулку, тому що вони приїхали, взяли тварину і вони побачили, що тут коїться, як тут складно все. Цей заклад Хмельницька громадська організація захисту тварин «Врятуй життя» створила у 2010 році. Марина Бублієнко працює у притулку 2 роки. Вона прибирає у вольєрах і готує собакам їжу. У нас тільки виходить один раз кормити. У нас виходить готувати один раз, але ми годуємо один раз і добре, достатньо, більше тут не виходить. По-перше, людей не вистачає і засобів бракує. По-друге, треба варити, щоб воно охолонуло до завтра. Щоб воно остило до завтра. Гроші на утримання собак волонтерам дають спонсори, а ще їх збирають під час благодійних акцій. Таку влаштували вчора на вулиці Проскурівській. Разом з учнями Хмельницької школи номер 28, які долучилися до акції, волонтери громадської організації «Врятуй життя» зібрали майже 1300 гривень. Гроші витратять на погашення боргів перед ветеринарами. Всі кошти, що поступають, вони йдуть на гарячі точки. Першим ділом сьогодні треба закупити корм. Або сьогодні треба сплатити за лікування, або сьогодні треба сплатити людині, яка возить своєю машиною. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.